Якби не вони, ми б думали, що добро існує лише в казках. Але в Україні є люди, які на практиці допомагають іншим. І роблять це не заради грошей чи слави, і не тому, що мають відповідну професію. Зазвичай це випадкові свідки, які побачили біду і не пройшли повз, а проявили мужність та героїзм у непростій ситуації. Про таких небайдужих сміливців розповім кілька історій просто зараз. Розпочну із події, яка останніми днями у всіх на слуху. Йдеться про страшну пожежу в одеському готелі «Tokyo Star». За даними поліції, 150 людей вдалося евакуювати, але 9 загинули. 45-річний Володимир живе неподалік від згорілого готелю. Тієї ночі він якраз повертався додому і побачив пожежу. Довго не думаючи, чоловік вирішив допомогти людям, яким ніде було податися. Я просто йшов домой. Просто я здесь недалеко, у меня у друга было день рождения, возвращался домой, видел здесь, ну, люди, беда была. Я что смог, всех людей сожрёг. Я в основном собрал женщин и детей, и бабушек. Ну, все, что у меня было, все. Я организовал в первую очередь, что я сделал? Организовал питание, горячий чай и все. Звісно, хтось може сказати, що нічого особливого чоловік не зробив. Діставати людей з вогню особисто не поліз, а лише дав їм тимчасовий притулок. Та, як на мене, це також гідне згадування, адже пан Володимир міг просто не звернути увагу на людей, які перебували у стресовому стані, а закритися у квартирі та лягти спати. До того ж, він повертався з відпочинку. Далі розповім також про пожежу, яка сталася в Ужгороді. Точніше, про чоловіка, який врятував сусідів із вогню. Ним виявився професійний рятувальник Віктор Глушеня. Але одразу зауважу, чоловік не був на роботі, він спав у себе вдома. Була 3 ночі, він прокинувся, бо відчув запах диму. Цей ядучий сморід Віктору добре знайомий, адже за роки служби доводилося не раз виїжджати на пожежі. Тож чоловік виглянув у вікно і зрозумів, що осередок загорання – квартира сусідів на 2-му поверсі. Саме звідти йшов назовні густий дим. І незважаючи на те, що чоловік – рятувальник, він не мав ані спецодягу, ані обладнання, тож знав, чим ризикує. Однак все одно кинувся на порятунок. Що було далі, читаємо на фейсбук-сторінці управління ДСНС України в Закарпатській області. Не гаючи ні хвилини, рятувальник стрімголов кинувся донизу. Разом з іншою сусідкою вони ледве достукалися до власниці помешкання, яка все ж зуміла відчинити вхідні двері. Осередком загорання став диван, половина якого вже майже повністю зітліла. Ще кілька хвилин знадобилося Віктору для того, щоб погасити пожежу, заливаючи її водою. Віктор пожежу загасив та привів до тями домочадців – 46-річну жінку та її сина. Наразі причини виникнення займання та інші обставини справи встановлюють компетентні служби. А користувачі соцмереж, які дізналися про дії Віктора, висловлюють вдячність чоловіку. Молодець! Якби всі такі були. Відповідальний. Знає свою роботу. Мій герой-рятівник. І я знаю особисто цього героя. Щастя йому і його родині. Я також приєднуюсь до слів вдячності і тішуся тим, що в Україні є рятувальники, які залишаються рятувальниками 24 години на добу. Вчинок Віктора доводить, що він працює на своєму місці і разом з ним можуть почуватися у безпеці як близькі, так і сусіди. І наостанок розповім про героя із Запоріжжя. Знайомтеся, це житель міста Токмак Євген Мельник. Чоловіка вже прозвали бородатим суперменом. Коли заходиш на його сторінку у Фейсбуці, то одразу бачиш пости від вдячних українців. Вони, зокрема, пишуть: «Дякувати тобі, Євгене, за твій вчинок. Це найкращий приклад для нас. Приклад небайдужості». Про що, власне, йдеться, читаємо у наступному пості від Катерини Рубан. Такмачанин Евгений Мельник спас жизнь маленькому ребеночку, которого оставили в закрытой машине под палящим солнцем. Евгений услышал какие-то подозрительные звуки возле стоящих рядом машин. Это был уже даже не крик и не плач. Сколько раз говорили уже об этом, что не оставляйте детей и животных в закрытых машинах под солнцем. А ты, Женька, герой. Спасибо тебе, что подарил еще раз жизнь ребенку. Та окрім слів вдячності на адресу Євгена, користувачі не стримували обурення поведінкою батьків, які залишили дитину у машині під палючим сонцем. Я поражаюсь таким родителям. Слов нет. Молодець. Родители ідіоти. Слов просто нет. Посадить їх в эту машину, закрыть и уйти. Лишать прав родительских сразу нужно. Или наказывать. Каждый должен отвечать за свои поступки. Стаття 135 Уголовного кодексу. Залишення у небезпеці.
Та батьки, на щастя, бувають різними. Я особисто не знайомий з Євгеном, але з огляду з фото на його сторінці можу припустити, що він сам батько. Тож, почувши плач дитини, чоловік просто не міг пройти повз. Так само не змогли пройти повз чужої біди і попередні герої моїх історій. Адже невідомо, як би склалася ситуація, якби вони не опинилися у потрібний час, у потрібному місці і не проявили мужність. Тож поки такі люди живуть серед нас, я знаю точно, надія є.